Стали відомі дати 4-го оновленого фестивалю «Джаз на Дніпрі». Минулого року він відсвяткував 50 років від дня заснування. Тож у 2019-му буде називатися «Джаз на Дніпрі. Нова історія». Програма «Культурна столиця» називає саме цей фестиваль своїм флагманським проєктом. Цього року він триватиме 4 дні. 18 і 19 липня на поціновувачів джазу чекають відкриті концерти на найкращих локаціях міста від найвідоміших українських джаз-бендів. 20 та 21 готують програму основної сцени за участю музикантів світового рівня. Концерти у ці дні відбуватимуться на Монастирському острові. Зміниться облаштування локації. На майданчику організують додаткові розваги для дітей і дорослих. Охочі зможуть приїхати у місто на декілька днів на так звані канікули у Дніпрі. Фестиваль стане більш відкритим для своїх гостей. Готуються додаткові активності для людей із різними вподобаннями.